Анатомія людини. Автори – Черкасов та Ковальчук. Вени головного мозку. Вени головного мозку, вени енцефалі, поділяються на поверхневі і глибокі вени великого мозку, вени стовбура головного мозку і вени мозочка. Поверхневі вени великого мозку, вени суперфіціаліс церебрі, складаються з верхніх вен великого мозку, середніх поверхневих вен великого мозку і нижніх вен великого мозку. Вони збирають кров від верхньобічної, нижньої і присередньої поверхні кожної півкуль великого мозку. Верхні вени великого мозку, вени superioris cerebri, формуються у верхніх ділянках верхньобічної поверхні півкуль великого мозку із венозної сітки м'якої оболони. Пронизують в різних місцях павутинну оболону і впадають переважно в верхню стрілову пазуху твердої оболони головного мозку. До верхніх вен великого мозку належать наступні судини, які збирають кров від одноіменних ділянок верхньобічної поверхні півкулі великого мозку. Передлобові вени – вени префронталіс, лобові вени – вени фронталіс, тім'яні вени паріеталіс, скроневі вени темпораліс і потиличні вени окціпіталіс. Нижні вени великого мозку, вени інферіорис церебрі, формуються в нижніх відділах верхньобічної та нижньої поверхні кожної півкуль великого мозку із венозної сітки м'якої оболони, пронизуючи павутинну оболонку і впадають переважно в різні місця поперечної пазухи твердої оболони головного мозку. До нижніх вен великого мозку належать судини, які збирають кров від одноіменних ділянок півкуль великого мозку. Гачкувата вена – вена ункаліс. Очноямкові вени – вени орбіти, скроневі вени – вени темпораліс. Середня поверхнева вена великого мозку – вена медіа суперфіціаліс церебрі – формується із венозної сітки м'якої оболони на верхньобічній поверхні півкуль великого мозку у верхньому відділі центральної борозни, аностомозуючи з верхньою стріловою пазухою. По цій борозні вена прямує вниз до бічної борозни і по ній йде вперед до бічної ямки великого мозка. Виходить на нижню поверхню півкуль великого мозку і впадає в печеристу пазуху або клину тім'яну пазуху твердої оболони. У середню поверхневу вену великого мозку вливаються вени з прилеглих ділянок мозку. Середня поверхнева вена великого мозку за допомогою нижньої і верхньої сполучних вен аностомозують з нижніми і верхніми венами великого мозку, а також пазухами твердої оболони. Нижня сполучна вена, вена анастомотика інферіор, вена лабе, опускається вниз на верхньобічній поверхні півкулі великого мозку, по межі між скроневою і потилочною частками, анастомозуючи з нижніми венами великого мозку і впадає в поперечну пазуху твердої оболони. Верхня сполучна вена, вена анастомотика суперіор, прямує догори, анастомозуючи з верхніми венами великого мозку і впадає в верхню стрілову пазуху твердої оболони.